На телеканалі НТК інформаційний підсумок середи 9 вересня події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. У Коломийській міській раді говорили про заклади освіти та медицини. Коломийський фтизіопульмонологічний диспансер отримав подарунки від колег із Польщі. Як захистити малечу від застуди та вірусів у колективі? Про це та інше детальніше. Засідав виконком. У Коломийській міській раді говорили про заклади освіти та медицини, прийняли низку рішень та затвердили кілька питань. Зокрема, затвердили мережу закладів освіти та обговорили діяльність майбутніх амбулаторій. Цьогоріч за парти коломийських шкіл сіло 6,5 тисяч учнів. Це на 200 школярів більше, ніж торік. Але класів збільшили лише на 3. Водночас наповнюваність зросла. Тепер у середньому в кожному з класів навчається по 26 дітей. По області цей показник складає 18. Найбільше наповнюваність сьогодні становить у першій школі 28,9, гімназії 28,7, школа номер 4 – 28,6. П'ята школа 27,3. Перші класи цього року сіло 821 учень, що на 46 учнів більше, ніж в минулому навчальному році. Зросла відповідно і наповнюваність класів, перші-четверті класи, п'яті-дев'яті класи. У десятих класах збільшилась кількість учнів порівняно з минулим роком на 18. Дітей. Впродовж останніх 3 років управління освіти не збільшувало мережу дошкільних навчальних закладів. Сьогодні є багато діток, не влаштованих в садочки, тому у 21-му буде відкрито додаткову групу, зазначила Марія Герцан. Враховуючи те, що вихованців у нас дошкільних навчальних закладів 2585 вихованців, і є всього 105 груп. Це означає, що 24,4 вихованця на кожну групу, що значно перевищує норми наповнюваність у дошкільних групах. Щодо позашкільних закладів, вони в основу залишаються на тому ж рівні. Також на засіданні виконкому звітував головний лікар комунального закладу Коломийський міський центр первинної медико-санітарної допомоги. Володимир Мельничук розповів, Коломий умовно можна поділити на 6 амбулаторій. Кожна з них обслуговує по 10 тисяч людей. В одній амбулаторії є 5-6 лікарів. Туди ходять і педіатри, і терапевти, існуючи до цього часу при поліклініках, а також вже за 10 місяців існування нашого центру є 8 молодих лікарів загальної практики сімейної медицини, які мають змогу обслуговувати як дорослого, так і народжену дитину. Це є умовний поділ амбулаторій. Чому умовний? Тому що всі дільниці обслуговування терапевтичні, педіатричні, нашаровуються одна на другу. Наразі сімейних лікарів недостатньо. При створенні таких амбулаторій треба буде зберегти і педіатрів, і терапевтів, як консультантів для сімейних лікарів, впевнений Володимир Мельничук. Якщо ми маємо 5-6 лікарів в амбулаторії, це буде 2 вузьких консультанти, педіатр-терапевт і 4 сімейних лікарі, що дасть змогу максимально охопити. Збігаючи наперед, фактично педіатр зможе обслуговувати по території 10 тисяч жителів міста Коломиї, дітей у віці до 3 років всіх. Що дозволяє їм працювати на повну зайняту ставку. Всі юридичні норми відкриття центру ми дотримані, у нас є прийнятий колективний договір з незалежною профспілкою організації. У нас 6 серпня видана ліцензія на медичну практику установи, що дозволяє нам юридично надавати медичну допомогу. Так, воно ще не на руках, на міністерстві, але вже ліцензійну комісію нам надано право. Наступним кроком це буде виробнення ліцензії на наркотики у зв'язку з тим, що зараз цю функцію заміщує нам допомагає Коломийська ЦРЛ. У них є ліцензія на наркотики, ми їм кошти додаємо. Всі кошти вже на даний момент по наркоткам використані. От є проблеми трошки недостатньо. Це вже рішення в сесії попередньої вирішення це питання. Мають медики і автомобілі. Вони не в ідеальному стані, каже Володимир Мельничук, але все-таки є. Збільшено майже у 2 рази кошти на безкоштовні рецепти. Загалом покращено матеріальну базу центру. Коломийський фтизіопульмонологічний диспансер отримав подарунки від колег із Польщі. Тепер в установі буде карета швидкої допомоги та фібробронхоскоп. Презенти передали лікарі із Вармінсько-Мазурського воєводства. Однак, як зазначили представники влади, це лише початок співпраці. Бачив все на власні очі Богдан Малецький. Рік тому делегація з Польщі відвідала Коломию. Голова районної ради Богдан Булюк провіз у лікарняному оазі поляків. Гості після транспортування сказали, що ще в такому медичному танку не їздили і вирішили подарувати коломиянам карету швидкої допомоги. Головний лікар установи Віктор Титок особисто їздив до Речі Посполитої і там разом з керівниками району вирішив питання передачі медприладдя на Коломийщину.
Ми зібралися по такому урочистому поводу, як передача нашому диспансеру від польської сторони автомобіля швидкої допомоги «Фіат Добло» і фібробронхоскопа. Хочу сказати, що наша співпраця з польськими колегами розпочалася завдяки районній владі. Ми вже з делегацією, з паном Богданом, приїхали до Ольщини, у Польщу, з офіційним візитом, в ході якого було підписано трьохсторонній договір між диспансером, станцією швидкої допомоги у місті Ольштин і пульмонологічним госпіталем. Тоді ж ми якраз ближче познайомилися з такими чудовими, розумними і чуйними людьми, як директор цього шпиталю пані Ірина Петрина та директор станції швидкої медичної допомоги пан Марек. Карета швидкої допомоги обладнана на базі італійського «Фіату». Вона має все необхідне і може перевозити важкохворих пацієнтів. А що стосується фібробронхоскопу, то в жодній з районних лікарень його немає. Похвалитися приладом може лише обласний центр. Однак медики сподіваються, що надалі отримуватимуть від колег з-за кордону приладдя та медикаменти. Нагадаємо, що нещодавно центральна районна лікарня отримала лікувальних засобів на понад 1 мільйон гривень від німецьких колег. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК». Осінь – пік вірусних захворювань. У групі ризику насамперед діти дошкільного віку і молодших класів. Як захистити малечу від застуди та вірусів у колективі? І чим ще можна загартовувати молодий організм, дізнавалася Галина Досин. Були й горло? Ні. Тяжко носиком тобі дихати? Так. Тяжко дихати, так? Так. А вуха? Ні. Не болить? На вечір вже було 37,7 температури, нежить, кашель, і ось другокласник Андрій в поліклініці. Мама Тетяна розповідає, ось так щороку в цей період. Ми маємо насморк, якраз насморк, кашель, починається. Тільки починається школа, тільки починається школа. Спочатку огляд у лікаря, переконалися, що це звичайна застуда, а далі можна і народні методи. Малина, смородина, липа, чай з липи. До зими ми зазвичай готуємо не тільки шуби і санки, але ще й малину з медом. Бо тільки на вулиці стає прохолодніше, організм відгукується на це чиханням, нежиттю і кашлем. Песимісти, відчувши нездужання, одразу припускають найгірше. А раптом це який-небудь новий штам грипу, який не піддається звичайним методам лікування і викликає страшні ускладнення. Однак набагато частіше загрожують нашому здоров'ю зовсім не віруси-мутанти, а більш звичні для нас – фарингіти, бронхіти, ларингіти – та інші іти. І провокують їхню появу саме сезонні зміни погоди. Звідси й назва – сезонні захворювання. Респіраторні захворювання – це не грип. Це йде нежить, невисока температура. Не потрібно панікувати, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Якщо висока температура, зробити виклик додому і проконсультуватися, що саме це у вас, чи це грип, чи це є респіраторне захворювання. Наразі у Коломийській дитячій поліклініці ще небагато пацієнтів. Зафіксовано лише декілька випадків респіраторних захворювань. Але медики вже знають – тиждень-два і наплив збільшиться. Зараз у групі ризику першачки, які не ходили в школу, були вдома під наглядом з мамами, з бабусями, і вони зараз пішли у школу. Колективи завжди сприяють цьому, накопичення дітей, інфекція, тільки хтось один вже має, і вже зразу інші дітки чіпляють. Попри це лікарі заспокоюють – респіраторні захворювання навіть потрібні дитячому організмові. Остерігатися не потрібно, це добре. Дітки маленькі повинні перехворіти, набути імунітет формується у дитинки, і тоді, коли ми вже будемо дорослі, як ми самі, ми не хворіємо так часто. Якщо це є 4-6 випадків на рік, то це є норма. Якщо вже більше, це вже є часто хворіючі діти, і це вже потрібно консультуватися з імунологом. Після літа батькам важливо сформувати правильний режим для своїх дітей. Тоді хворітимуть малюки набагато менше, радить педіатр. Щоб дитина гарно відсипалася, здоровий сон – це основне. Щоденні прогулянки на свіжому повітрі. Молодші школярі мінімум 3 години повинні гуляти. Бажано, щоб це були такі сімейні прогулянки. І дитина, яка прийде з школи, обов'язково повинна пообідати, відпочити годинку-півтора.
Якщо у дитини вже є нежить і температура, у школу пускати її не можна, застерігає лікар. Це нашкодить і хворому, і однокласникам. І, звичайно, загальновідомі правила профілактики. Повноцінне харчування, не забувати про вітаміни, бажано природні, широко застосовувати засоби народної медицини, гомеопатичні препарати, загартовуватися, часто провітрювати приміщення. Не забувати і про елементарну гігієну – мити руки з милом, особливо після вулиці, прикривати ніс та рот хустинкою при кашлі та чханні. Галина Досин, Андрій Гарашук, події НТК. Триває 7-й всеукраїнський фестиваль «Коломийські представлення». Покутську сцену заполонили артисти театру імені Ванди Семашкової. Польські театрали подарували коломиянам драму «Спокуса». То хто і кого спокушав, бачила Ольга Гереджук. На сцені нічого зайвого, окрім емоцій та експресивної гри акторів. Це театрали з польського міста Жешув. Вони презентують глядачам драму своєю рідною мовою. Живі є старі друг, повідчав мені то впрост, але це шевнівость життя був. To przedstawienie, które Państwo zobaczyliście, są napisane na dwie kobiety, dojrzałą i młodą. Jak... Це вистава про двох жінок – молоду і зрілу. Я в цій виставі граю старшу, яка пережила не одне кохання та розлуку, і біль від цієї розлуки. Але мою героїню і далі тягне кохати. І ті пісні, які співає моя героїня, то її сповідь. Шука. І те пісенки її, які вона співа, є її сповіддю. Дві головні героїні драми – зріла і молода. Одна хоче віднайти рівновагу в житті, інша прагне закохатися і поринути у вир емоцій. Вони розповідають свої історії чоловікові, який увесь час майже нерухомо сидить за столиком у кафе. Директор театру імені Ванди Семашкової Агнешка Гаврон каже, що приємно вражена реакцією коломийської публіки. З реакції публічності бачимо, що представлення ще подобало. Дуже нас то тішить, тому що ми мали обави, що можуть бути певні питання незрозуміли для панства публічності. З реакції глядачів бачимо, що вистава сподобалася. І це нас дуже тішить, бо ми думали, що не все може бути зрозумілим для людей в залі. Однак ми бачимо, що вони доволі зацікавлені. Що вкотре підтвердила розмова з глядачами після спектаклю. Ми зустрілися з людьми, які просять, щоб ми частіше приїжджали до вас. Вони кажуть, що хочуть контактувати з польською мовою. Також люди похвалилися, що в них в школах вивчають польську мову. І нас це дуже тішить. Ми дякуємо коломиянам та їхньому театру за те, що мали можливість представити тут виставу і показали вам трішки іншу культуру. Нам сподобалась ваша відкрита публіка, сподобалось бажання людей до співпраці і це нас дуже тішить. Можливості артистичної, але бачимо, що панство має так відверту публічність і так хентних людей до співпраці, що то нас дуже тішить. Мовний бар'єр не завадив донести до глядачів основну ідею драми, розповідає польська актриса Дагна Чепора. Адже речі, про які йдеться у виставі, порушують вічні питання і проблеми. Власне, зараз розмовляла. Я, власне, розмовляла з кількома особами, і вони кажуть, що нам вдалося передати емоції. А ще бар'єр української польської мови невеликий. Така дуже. Польським спокусницям зал аплодував стоячи, і вони виступили на біс для коломийських глядачів. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, події НТК. У Верхньому Вербіжі відбувся благодійний концерт. Для мешканців села співали артисти Чернівецької філармонії. Серед них багато вихідців із цього населеного пункту. Кошти передадуть 4 сім'ям воїнів АТО. Запросили на творчий захід і нашу знімальну групу. На сьогоднішній день троє верхньовербіжців воюють у зоні антитерористичної операції. Один воїн комісований за станом здоров'я. Саме для них вирішили у селі збирати кошти. Одна громада вирішуватиме, кому вони більш потрібні, і тоді передадуть або військовим, або їхнім родинам. А зібрали того дня на концерті майже 4 тисячі гривень, розповів сільський голова Віктор Андрійчук. Звичайно, важливо, тому що враховуючи наших
побратимів, які зараз сьогоднішній день знаходяться в АТО, і їхніх матерів, які страждають і чекають від них звістки. Само собою, що мені приємно, що Чернівецька філармонія відгукнулась і зробила таку сьогодні акцію для наших учасників АТО. Звичайно, несподівано. Несподівано для того, що організатори це зробили. Ну і звичайно, що ці кошти, які будуть сьогодні зібрані, будуть розділені. На сьогоднішній день четверо людей знаходиться в АТО і будуть розділені для їхніх сімей ці кошти, які будуть зібрані. Ведуча концерту пані Світлана – уродженка Верхнього Вербіжа. Саме вона і була однією з ініціаторів проведення концерту. А художній керівник Чернівецької обласної філармонії, заслужений діяч мистецтв України Остап Савчук, зазначив, що тепер доволі часто виїжджає з колегами у різні куточки Буковини. Тішиться з того, що вдалося відвідати і Прикарпаття. При сьогоднішній ситуації, коли Україна воює з Росією, і ми повинні показати, що патріотичне виховання має бути першим, як сказано в указі президента України Порошенка, то ті заходи, які проводяться в селах, у містах Західної України, говорять про те, що Західна Україна захищає всю Україну на сході України. І сьогоднішній захід, де збираються кошти для захисників, учасників АТО, говорить про те, що Захід завжди був першим у відстоюванні незалежності України, утвердження української державної мови, збереження історичних традицій і розвитку культури. І сьогоднішній захід села говорить про те, що тут, як і селищний голова, так і жителі, мріють про те, щоб ця війна швидше закінчилась. На концерті звучали пісні як буковинських, так і прикарпатських авторів. Люди довго не відпускали артистів зі сцени, а ті, в свою чергу, пообіцяли ще раз відвідати населений пункт. З Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Андрій Грищук, програма «Події НТК». Близько 80% населення нашої планети в лікуванні віддають перевагу рослинним препаратам. Близько 7% усієї земної флори, це більше 23 тисяч рослин, застосовуються у фітотерапевтичних цілях. Але чи можна лікуватися травми усім охочим? Про це поговоримо у програмі «Про все, крім політики» після новин. Телефон для запитань 38 00. 14 вересня на стадіоні села Воскресенці відбудуться районні спортивні змагання товариства «Колос» серед спортивних команд сіл та селищ Коломийського району на звання «Краще спортивне село району 2015. Початок заходу об 11 годині. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин та миру. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення. Депутати фракції Радикальної партії Олега Ляшка вимагають створення тимчасової слідчої комісії у Верховній Раді для об'єктивного і неупередженого розслідування трагічних подій під Верховною Радою 31 серпня. Відповідний проєкт постанови вони зареєстрували у парламенті. Радикали переконані, влада намагається уникнути відповідальності за трагедію, що унесла життя трьох нацгвардійців та скалічила понад сотню невинних людей. На наше переконання, це була спеціально організована провокація владою для того, щоб відволікти увагу від подій всередині парламенту, від голосування за Конституцію зрадницького і від формування нової ширки за участю недобитків банди Януковича. За словами Ляшка, парламентська більшість має бути зацікавлена в тому, аби підтримати ініціативу Радикальної партії та розібратися у справжніх причинах трагедії. Натомість представники провладної фракції не поспішають давати свою згоду на створення ТСК.
Мене дивує позиція наших колег з блоку Петра Порошенка, які спочатку підтримували ідею створення комісії, тепер не підтримують. І з цього приводу зробили відповідні заяви. Парламентська більшість має бути зацікавлена у тому, щоб підтримати ініціативу опозиційної фракції Радикальної партії і провести об'єктивне розслідування причин трагедії. Радикал закликав притягти до відповідальності не лише виконавців, а й замовників цієї провокації. Карпатський історичний календар від Василя Нагірного. У цей день 9 вересня 1897 року у селі Різдвянах на Тернопіллі народився Євген Цісик, син Олександра, січовий стрілець, скрипаль, диригент театральних оркестрів. Написав музику до пісні «Тополя» на слова Тараса Шевченка. Працював у стаціонарних і мандрівних театрах Львова, Станіславова, Коломиї та в музичній школі нашого міста. А помер 24 листопада 1951 року в Коломиї. Похований Євген Цисик у родинному склепі на старому кладовищі «Монастирок». Також у цей день 9 вересня 1910 року у селищі міського типу Печеніжині Коломийського повіту народився Мар'ян Степаняк, педагог, член Івано-Франківського осередку Товариства української мови імені Тараса Шевченка, випускник Станиславівської гімназії, вчитель у Печеніжині, активний член просвіти, актор Коломийського драмтеатру, який зіграв 22 ролі. Зокрема, виконував партію Андрія в опері композитора Михайла Аркаса «Катерина» на слова того ж Тараса Шевченка.